У Чернігівській філармонії для містян організували перегляд одного з випусків медійного проєкту «Культурний квест Україна», що здобув денну премію «Еммі» в категорії «Видатна спеціальна програма». Документальний фільм американських серій «Culture Quest» про Україну. Це американський фільм, який було відзнято в вересні 2022 року про культуру в Україні у військовий час. І великий епізод відзнято саме в Чернігові. Цей випуск був номінований та здобув перемогу в номінації «Еммі». Переможний випуск розповідає про людей, що працюють у культурному секторі України та роблять усе від них залежне, аби культурна спадщина нашої країни була збережена та примножена навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Мені здається, що кожен проект, який робиться в Україні і є таким ніби експортом, який транслюється, якщо це стрічки, то їх показують в кінотеатрах по світу, якщо це документальне кіно, то його транслюють по телебаченню. Це наш рупор для того, щоб ми поділилися своєю історією, своєю біллю, а і водночас показали, яка величезна архаїчна культура, який культурний код всередині нас. У вересні 2022 року режисер проєкту Ян Грант подорожував Україною разом зі своїм оператором для того, аби фіксувати кадри для стрічки. Також відомо, що над документальним фільмом працювали українці. Зокрема, співачка Ната Жищенко стала креативною продюсеркою стрічки, а також сама з'явилась в кадрі. Майже два роки пройшло, як його знімали, і цікаво порівнювати свій стан. І я там така натхненна, така впевнена в тому, що все закінчиться нашою перемогою досить швидко. З тим досвідом, який набувся, дуже приємно бути тут, знаючи, що ми пережили, що ми переживаємо зараз, і віра в Україну ще міцніша.